Студент Вадим Матвійчук приніс до екобуса пакет бляшанок. Тут їх, зі слів водія Віталія Осики, приймають з осені 2022 року. Роблю це не вперше. Періодично спостерігаючи за графіком приміщення буса, приносимо бляшанки і таким чином допомагаємо Збройним силам України. З бляшанок, які містяни приносять до екобуса, виготовляють окопні свічки. Зі слів представниці проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Світлани Каритун, з осені 2022 року їх зробили близько 12 тисяч. Передали вже військовим на різні напрямки. Ми передаємо як особисто, бо до нас, наприклад, звертаються самі військові, або приїжджають їхні родичі і друзі і забирають певну кількість цих окопних свічок. А також інколи ми даємо ці свічки нашим волонтерським організаціям. Вадим Матвійчук каже, сам окопних свічок не робив та знає, що вони потрібні військовим. Вона гріє. Вона дає світло в темну пору доби. Вона допомагає так само, ну, на мою думку, якимось операціям, які проводяться в темну пору доби. На вулиці Хмельницького екобус виїжджає з 2018 року за графіком, який викладений на офіційній сторінці «Розумного довкілля». Тепер, зі слів його представниці, він працює і в селах громади. Зараз у нас є запити від старостинських округів і, відповідно, в певні дні екобус вже виїжджає в сільські населені пункти. Ми вже побували в Давидківцях в плані поїхати в Олешин. Це все, що ми приймаємо. Це батарейки, акумулятори. Люмінесцентні лампи, засоби побутової хімії, зіпсовані медикаменти, фарби, клеї, розчинники. Так водій Віталій Осика розповідає про роботу екобуса. Найчастіше, каже, сюди приносять використані батарейки. Пригадує, як минулоріч встановив рекорд із їх прийому. На цій локації люди принесли 64 кілограми батарейок. Оце я вже скільки їздив і кругом розказував, Каривов молодці, хоч і війна почалася, і всякі тривоги, евакуації, але люди не викидали, люди чекали, поки приїде екобус. Не викидає, а здає, розповів до екобуса батарейки хмельничанин Михайло. Не портить екологію нам, ну, в цьому білому світі, так портимо ту екологію. Не ми портимо, а нам портиться. 8 лютого, зі слів Віталія Осики, екобус працюватиме в Книжківцях. Разом із небезпечними відходами їх жителі можуть приносити матеріал для виготовлення окопних свічок. Зокрема, бляшанки з-під горошку та кукурудзи. Вони оптимальні за розміром. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.